Слава Україні! Швиденько щодо ситуації по Енергодару. Нічого не відбулося, теракту не відбулося. Тому вся та інформація, яка розповсюджується в телеграм-каналах і дуже масово розповсюджується щодо радіації, щодо протигазів, хімічний захист, там і ще тому подібне, про начебто вибух на Запорізькій АЕС, ця інформація не відповідає дійсності. Подивіться, посилання жодного немає ні на кого, навіть на неназване джерело. Уся ця ситуація по Енергодару, по Запорізькій АЕС, вона вписується в роботу підрозділів інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації. Подивіться за ці кілька днів, лише кілька ситуацій. Ну, наприклад, взяли Авдіївку і Бахмут. Обласні центри, багато обласних центрів по Україні вчора начебто підкреслю, були заміновані. Миколаїв, Кривий Ріг, вже заходять війська ворожі. Та люди добрі, ви що? Вони навіть підійти до них не можуть і не зможуть, а лише можуть обстрілювати. І оце терористичні акти. Ну і, звичайно, я вже почав з того, що начебто теракт в Енергодарі на Запорізькій АЕС. Ще раз скажу, ворог в ці дні дуже активно працює для того, щоб створити паніку. Звичайно, всі ці повідомлення, коли їх багато, коли вони насичені, йдуть таким вогневим інформаційним валом, все це впливає на психіку. Тому рекомендую менше різних вкидань у своєму інформаційному полі. Я знаю, що важко сприймати деяку інформацію, але сприймайте, аналізуйте критично і видихайте. Тому ми вже говорили про начебто голод в Одесі, відсутність хлібу, багатокілометрові черги. І з вами цей міф, цей фейк розвінчали разом з вами. Отож, тримаємо розум холодним. Важко і напружено дається перемога. І вона, на жаль, буде не завтра. Але я вже казав, бійтеся тих, хто говорить, що сьогодні буде велика перемога. І тих, хто скаже, що і сьогодні, і завтра буде величезна зрада. Ще раз кажу, тримайте розум холодний. У нас немає іншого виходу, як перемогти. І ми це разом з вами усі зробимо. Отож, пам'ятаємо, що Україна понад усе. Я прошу вас берегти себе та своїх рідних і близьких. Бо ми переможемо. Ще раз вам це нагадую. Слава нації! Смерть ворогам!